У Луцьку продовжили демонтаж засобів зовнішньої реклами. Про це у Фейсбуці повідомляє комунальне підприємство «Луцькреклама». Так, 2 листопада демонтували 3 білборди та 6 рекламних площин на проспекті Соборності та вулиці Конякіна. До слова, рішення про демонтаж зовнішньої реклами прийняли на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Раніше мер Ігор Поліщук проінформував, що в Луцьку планують суттєво скоротити кількість білбордів, які не тільки псують естетичність міста, а й відволікають під час руху водіїв.